Два роки тому 6-річний Олександр Новодран із Драбівщини поборов рак крові. Та сьогодні він знову опинився на лікарняному ліжку. Медики діагностували рецидив лімфобластного лейкозу. Стан хлопчика характеризують як складний і прогнозів поки не дають. Натомість разом з мамою просять небайдужих українців допомогти в лікуванні першокласника. Вдруге до лікарні 6-річний Саша Новодран потрапив 8 січня і знову зі страшним діагнозом – гострий лімфобластний лейкоз. Це найпоширеніший різновид раку крові. Два роки тому хлопчик вже боровся з цим захворюванням і успішно його подолав. Та нині недуга повернулася. Значить, у хлопчика рецидив гострого лімфобластного лейкоза. На сьогоднішній день стан важкий, він готується до проведення спеціального лікування. Що є маса у нього ускладнень після першого лікування, там проблеми з серцем. І зараз прогнози і неможливо не сказати. Наразі медики розпочали лікування і чекають реакції організму на нього. Кажуть, процес ускладнюється тим, що у Саші алергічна реакція на більшість препаратів. Для одужання потрібні донори та дороговартісне забезпечення. Та про які суми йде мова, поки сказати не беруться. На перше лікування ми витратили 170 тисяч. От за ці три дні ми витратили 800 гривень. Ну, ще нам хімії не давали. Хімія дорого. І всі ті препарати, що нам назначають, дуже дорогі. Що є в відділенні, дають, а що немає, то треба придбати самому. Саша теж хоче скоріше одужати і повернутися додому. До сестрички Тані, за якою сумує. До гри у футбол із друзями, до своєї мрії. Ти вдома мамі допомагаєш? Да. А що ти мамі? Курі загонить. Якщо у вас є можливість допомогти Олександру Новодрану, реквізити для перерахування коштів можна знайти на нашому сайті у розділі «Ми допомагаємо». Хто не байдужий, то просимо допомогти. Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.